Ну що ж, вітаємо вас. В ефірі програма «Панорама». Євгенія Золотоверха, Слава Соломка. Вже тут, вже з Хрещатика, миттєво на гелікоптері, який мені радісно надав канал «Київ», я опинився в студії на Подолі. Ну, ти правда, ти такий стрімкий, знаєш, я ось... Супермен, як кажуть. Але, окрім цього, ми ще поговоримо і про інше. Великий піст розпочато. Що можна їсти киянам, щоб не нашкодити своєму здоров'ю? Прорив труби, і зараз це не про ДБР. Як звичайна людина рятувала сусідів від потопу? Первоцвіти виконують бажання, тільки не ваші. Тож зірвав – заплати. Банду геть, кричали у столиці. Чому киян не влаштовував жоден президент? Ну що ж, одразу нагадуємо, що 067-562-84-35 – це номер нашого вайберу, на який ви можете надсилати свої повідомлення. Окрім того, у нас є сторінка на Фейсбук, яка називається «Панорама», сторінка на Фейсбук телеканалу «Київ». Обов'язково підпишіться на неї. І наша електронна пошта – panorama@kyivtv.com. Туди чекаємо ваших якихось пропозицій, звернень і, можливо, навіть скарг. Все це може стати темою нашого ефіру. Ефіру тут в панорамі. Отже, ми так само розпочинаємо з теми, здається, яка всіх у світі турбує, це коронавірус. І ось сьогодні ти так, знаєш, таку драму підіймаєш. А реально, от хто б міг подумати? От я щойно ввів депутатську приймальню, і люди дзвонять, лічильник не працює, не встановили, трубу прорвало, ще щось. А от реально в світі всі кричать, от дві топ-теми у людей, у киян. Це лічильники, які не стоять, і оцей страшенний, жахливий коронавірус, який переляк лякав усіх, я вже казав, навіть моя мама каже, ой, треба піти купити маску, ой, масок в аптеках немає і так далі. А дійсно, світом шириться паніка, причому паніка навіть економічна. Ну ось панікувати насправді не треба, і зараз є така інформація, що пам'ятаєте лайнер, на якому були українці поруч з берегами Японії, так ось всіх з того лайнеру Diamond Princess евакуювали, всього там на коронавірус захворіло 705 осіб. Всі члени екіпажу, серед яких були 25 українців, та персонал покинули судно. Ні, ось. Так важливо ще зазначити, що 705 людей захворіли, але 7 людей, через що була паніка, 7 людей, тобто 1% від захворілих, людей померли. Тому так і переживали за всіх 25 українців, які знаходилися там. Це дуже важлива інформація. А окрім того, значить, вже в Нью-Йорку зафіксовані випадок коронавірусу, в Берліні зафіксований, в Італії вже більше 1500 інфікованих, у Франції 130 вже людей захворіло на цей коронавірус, і окрім того, вже зафіксовані випадки біля України, Чехія, Білорусь, Литва і Австрія. Вже... Так, заразилося 89 тисяч людей, але ось з цього числа 45 тисяч одужали. Ось, давайте. Але ще важлива інша тема, дуже, як кажуть, благодатна. Тема здорова, я вважаю, яка допоможе всім оздоровитися як фізично, так і духовно. Це Великий піст, який починається сьогодні. Ось, і тому ми сьогодні запросили до нас у гості Георгія Коваленко, ректора Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості. Вітаємо вас, дякую, що прийшли. Okay. І от Тостойка, лікар-експерт Київського центру громадського здоров'я. Добрий день. Здравствуйте. То скажіть, будь ласка, все ж таки, для того, аби дійсно дотримати піст. Але ми ж з вами сучасні люди. І я, і ви дуже досвідчена людина. І от 100% втримати піст в тому швидкому ритмі, якому ми живемо. От я, ви бачили, щойно буквально за хвилину до ефіру забіг, дуже важко. Ну, от, дивлячись на те, що ви називаєте постом. Ну, звичайно, це і духовний піст. От я вам скажу чесно, поки їхав сюди в заторі, який на Подолі, то трішечки духовно згрішив. Тому що лайка на тих водіїв, які їздять ганебно просто, скажімо, в моїй голові як мінімум прозвучала. А дивіться, ви вже на це звернули увагу. Так. Ви вже знаєте, що це неправильно. І вже є бажання так не робити.
А це і є головна мета посту, щоб людина навчилася себе обмежувати, себе контролювати, рефлексувати щодо свого життя і намагатися бути краще, ніж вона є. Тобто це духовне зростання і це є мета посту. Плюс підготовка до Пасхи. Отже, в мене просто тема коронавірусу у нас була, вона така поширена, так? А ось цей момент, багато людей приходять до церков і прикладаються до ікони. Є зараз якісь обмеження? Якось кажуть, що не треба робити? Ну, до ікони не кластися. Поки обмежень нема. Ну, зазвичай біля ікони лежить серветка і можна витерти. Більш того, ніякого обов'язкового цілування ікон теж немає. Тобто це питання вашого благочестя, вашого бажання. Плюс, зазвичай є. Ну, в багатьох храмах лежить... Від коронавірусу, від грипу, пане Лото. Мені здається, серветка тут дуже відносне спасіння. Ну, я думаю, це тут має, знаєте, тут теж має бути, треба звернути увагу на себе. Тобто, питання в тому, якщо ти відчуваєш якісь симптоми, що ти хворієш, ну, тоді не йди. Ну, тоді залишся вдома. Я так розумію, про це і лікарі говорять. Так. Питання ж якраз в тому, щоб людина, яка відчуває якусь, температура не піднімається, ще щось, щоб ця людина відповідально ставилася до інших. Щоб вона не провокувала інших людей. І, до речі, я не бачу паніки ані на вулицях, ані в транспорті, ані в храмі на службі. Тобто, я думаю, що... Знаєте, в Нових Санжарах тиждень тому ми змогли з вами поспостерігати це явище в повній мірі. І слава Богу, що жодного випадку зараження коронавірусом в Україні не виявлено. Тому ситуація відносно спокійна. Але от теж таке риторичне питання. От я, наприклад, захворів, так? От я відчуваю, слабую трошечки. Діагноз не встановлено. І я от хочу піти у церкву, помолитися і за себе, і за моїх близьких. Тобто, якщо я заражений, піду у церкву... Це як? Такий безвідповідальний гріх з мого боку? Знаєте, навіть Святе Письмо говорить, якщо хочеш помолитися, то не молись перед людьми, да? А закрийся в своїй кімнаті і там помолися перед Отцем Твоїм Небесним. Якщо хочете звернутися до Бога, то до Бога можна вертатися в будь-якому місці. Більш того, знаєте, сьогодні дуже в багатьох храмах, в тому числі і трансляції, да? Богослужінь. Безліч, я не знаю, там, аудіо, відео, іншого контенту, який може допомогти людині певним чином налаштуватися. Є література. Тобі потрібно молитва, ти її можеш знайти в інтернеті. Тому я не думаю, що, скажімо так, обов'язково, якщо ти себе погано почуваєш, треба бігти до храму. Можливо, треба бігти до лікаря. Бо якщо храм і лікарня, то лікарня для душі. А от і там церква ніколи не відміняла лікарні, звичайно, більш того, в Святому Письмі навіть написано, що поважай лікаря, бо і він від Бога. От так от. Тобто, шановні кияни, наскільки б набожними ви не були, наскільки б віруючими ви не були, не обов'язково йти до церкви, аби зміцнити своє духовне здоров'я. Ні, якби тілесне здоров'я. Якраз духовне, приходьте. Ні, не обов'язково йти до церкви, аби зміцнити своє духовне здоров'я, аби не руйнувати чуже тілесне. Я це маю на увазі. Тобто вдома в кімнатці, в принципі, можна створити невеличкий духовний храм. Хоча б, але не зловживайте, аби не вийшло, як у Януковича в його Межигір'ї. Там була своя капличка. Добре, повертаючись до Великого посту, пане Отто, до вас питання. Скажіть, де ті червоні лінії, де ті обмеження, які звичайним людям, звичайним вірянам, які хочуть постувати, хочуть очиститись, переходити не варто, хоча б в плані їжі. Ну, ви знаєте, тут же це ж, скажімо так, не така якась дієта, там, стол номер 5 чи 6. Звичайно. Тобто, тут безумовно, що навіть і от я перед тим, як на ефір йти, почитав, що рекомендую от церковні, да, постулати, тобто, це обмеження не діє там на вагітних, да, на тих, хто годує грудьми, на дітей, людей важкої праці фізичної, да, там військових. Тобто, безумовно, що треба зважати на це. Тобто, тут не знаєте, як я вважаю, що важливо людям зрозуміти, для чого вони роблять і в якому вони стані це роблять. Тобто, медично це
в світі, наприклад, більше мільярда вегетаріанців. І вони виживають, хоча ми стверджували спочатку, да, вся медицина, що тваринних білків має бути обов'язково. Насправді, зараз наука вже каже про те, що так, без тваринних білків може людина жити, навіть не те, що пост, а просто жити може. Тому... А вистачає рослинних білків? Вистачає. Просто ті люди, які не вживають м'яса, їм треба ретельніше робити свій, свої страви і свої продукти купляти. Тобто, більше уваги приділяти. От, наприклад, що таке рослинні білки? Це бобові, в першу чергу, це горіхи, це насіння. Тобто це більшу палітру брати і використовувати. Слухайте, пане Отто, але чи не втрачає людина під час посту ту накопичену і необхідну кількість вітамінів, нутрицієнтів, інших необхідних речовин, які мають обов'язково бути в організмі? Якраз якщо фізіологічно казати, це я скажу, що навпаки. Тобто половина тарілки от здорового харчування, те, що Міністерство охорони здоров'я наше повторює вже за провідними науковими джерелами, це половина має складати овочі і фрукти. Так? Тобто це, а зараз кажуть про 75% навіть. Тобто, що таке овочі і фрукти? Це якраз те, про що ви кажете, вітаміни, мікроелементи. Інша справа, тепер треба говорити про те, а як людина переносить їх. Бо якщо з'їсти там ведро брокколі, то може стати дійсно дуже погано. Можна стати залежним. Тобто, але от до вас питання. Є ж якісь дні під час Великого посту, я думаю, ви їх краще назвете, коли потрібно повністю утриматися від їжі і провести винятково на воді? Немає таких днів. Немає таких днів? Я чомусь був переконаний. Є практики там, чи чернечі, чи інші. Тобто церковні рекомендації обмежуються невживанням м'яса, риби і молока під час Великого посту. Є традиція чернеча, ще раз повторюся, в монастирях, коли в будні дні, там, чи тільки в середу, п'ятницю, не вживають олії, але церква цього навіть не радить. Тобто олія, зазвичай традиційна. З іншого боку, знаєте, людина іноді сьогодні, і про це вчені навіть говорять, страждає якраз від того, що вона одноманітно харчується. А пісні дні на тижні чи великі пости, вони якраз більш природні для людини, тому що таким чином в організмі запускаються певні механізми, навіть якщо не говорити про духовну сторону. Тобто от я багато років завжди казав, що піст не тільки їжа. І нарешті дожив до того часу, коли навіть вчені, лікарі і люди науки кажуть, що це більш природньо, саме такий спосіб, коли людина не весь час їсть чи тільки м'ясо, чи тільки траву, а коли вона це міняє, да, тобто чередує. А я люблю поїсти. Але так само я собі інколи роблю розвантажувальні дні. Але ось мене бентежить цей момент, що у нас перед Великим постом масляна. Ми всі їмо масні млинці багато. А як потім після... А хто вам сказав, що їх треба було їсти багато? От розумієте, церква ніде не казала. А потім після посту... От, Женечка, послухай мудру людину. Починати треба з себе. Славочка, от тебе скільки не корми, не годуй млинцями, тобі воно нічого не допомагає. Не в коня корм, як кажуть. А після посту у нас Пасха, і всі починають розговітися, і ви знаєте, як українці вміють розговітися, теж ковбаски, м'ясо і все інше. От тому медицина, до речі, і каже, що треба, щоб була не дієта, а взагалі такий спосіб життя. Я думаю, що якщо люди... От дивіться, від чого в першу чергу треба відмовлятися? От я зараз навіть не про пост кажу, але це сумісно з постом, і всі про це говорять дієтологи. Це від переробленого м'яса. Це взагалі треба від нього відмовлятися. Так? Це ковбаса, сосиски, все інше. От, так. Від смаженого м'яса, тобто його там... Так, це сюди ж, да? Потім рибу взагалі вважається, що треба не часто їсти, да? Там 1-2 рази на тиждень. Ну, в пост зараз можна відмовитись без проблем. Їсти більше, а в овочах якраз настільки багато мікроелементів, вітамінів, що вони переважають і м'ясо, і інші показники. Тобто... Пане Отто, почулося, але скажіть, будь ласка, от після Великого посту кількість пацієнтів у лікарів, зокрема у гастроентерологів, збільшується?
Це такі сезонні, краще після посту? Статистики такої немає. Більше, знаєте, де, от як ви кажете, на ці екстремальні переходи, коли люди починають розговітися, переїдають, як свята, тому що навіть науково доведено, що люди за стілля, коли в компанії, то більше з'їдають, ніж можуть самі. Особливо, коли вживають трішечки оковито, як кажуть. Добре, значить, хто, ви кажете, заробляє під час, після цього? Які лікарі? Дієтологи. Дієтологи, ну, це і гастроентерологи, фактично. Ну, гастроентерологи, да. Ну, це близько. Скажіть, будь ласка, Георгію, а церква як заробляє під час посту і після цього? Як заробляє? Я думаю, церква заробляє на пожертвах, да? І як людина, яка... Тобто є традиція в піст ходити до сповіді, ходити до причастя. Це значить, що людей в церкві стає більше. Це значить, що люди більше беруть свічок. Це значить, що більше вони жертвують. Якщо це можна назвати зароблянням, але так само ці церкви хтось отримує. Але ж стаття прибутку є. Ну, а це ж теж, ну, будівлю хтось має утримувати, хор має співати, за опалення треба платити, за світло треба платити. Тобто, в цьому сенсі це певно теж економіка. Ну, от Гончарук сказав, що за лют, сьогодні сказав, що за лютий буде менша платіжка. Ну, не знаєте, я отримав свої платіжки, щось я б не сказав, щоб менше. Помолимося за нього потім. А, скажіть, але от скільки потрібно, таке питання завжди мене турбувало, а зараз ще більше, скільки потрібно давати на церкву, скільки грошей, от не знаю, щоб не соромно було, чи... Знаєте, щоб не соромно, це має людина визначати собі сама. Ніде в церкві на вході немає турнікета, і квиток чи картку киянина прикладати не треба. Знаєте, тому, а пожертва – це річ добровільна. Більш того, піст не треба переводити в гроші. Знаєте, іноді ми думаємо, що ми вкинули там 100 гривень, да? І ми нібито вирішили якесь питання. Насправді церква говорить, що краще ти зроби сам. Тобто зроби сам добру справу, або допоможи тому, хто робить добру справу. В цьому сенсі пожертва на церкву – це в тому числі запуск тих механізмів, якими церква має займатися. Але слухайте, хто така церква? Церква – це всі віруючі. І в цьому сенсі якраз піст – це час, якщо казати дами про їжу, не для добрих страв, а для добрих справ. І тут дуже важливо розуміти, що... гроші – це не, скажімо так, не той унікальний, так сказати, мірило добрих, доброти справи. Іноді добре слово. І знаєте, іноді людина так жертвує, що краще б вона цього не робила. В мене є знайомі, які перестали щось жертвувати навіть на Великий піст, бо кажуть, що ось ми жертвуємо, а всі ці гроші йдуть на гарні автомобілі. Прекрасно. Значить, робити треба добрі справи. Ну, тобто, ніхто ж не змушує нікого жертвувати, знаєте? Теж не треба... Це от добра справа – це те, що зробив ти. Це, ти можеш з кимось поспілкуватися, ти можеш комусь допомогти, когось відвідати. Тобто, знайти ту людину, для якої ти щось зробиш. Це добра справа. Так? Тому, шановні чиновники і шановні багатії, робіть добрі справи. От мірило вашого якоїсь наближення до духовного очищення і здоров'я визначається не тією сумою, яку ви поклали у скрабничку. От ви не даремно, до речі, ще раз згадали про їжу. От до вас обох питання. Скажіть, от дивлячись, наприклад, на мене, так? Я не знаю, я жодного разу в житті повністю не постував. Там було один раз перед сповіддю і причастям. 191 сантиметр зросту, 67 кілограмів ваги. От що мені можна, що мені не можна? Тому що я елементарно боюся постувати. Ну, я ще не бачив, знаєте, щоб хтось від посту помирав. Да, більш того, я знаю так само вегетаріанців, які ще вищі за вас. Да, і людей, які постують, теж... Тобто тут піст – це свідоме самообмеження. Коли людина навчається себе обмежувати. І тут їжа – це засіб. Да? Тобто і в цьому сенсі нам потрібен піст, не знаю, там, інформаційний, наприклад, піст потрібен, щоб людина оцей інформаційний продукт могла вибрати корисний і обмежити себе в його споживанні. Іноді потрібен споживацький піст. Бо ми живемо в суспільстві споживання, де нас і реклама, і все змушує більше споживати, споживати. І ми вже, ну, скажімо так, доспоживали, що, що скоро і екологічний піст треба, нам буде потрібен. Да? І, але оцей, оця практика, вона насамперед нам допомагає, да? От
навчитися себе обмежувати. І у кожного з нас є якісь звички, якісь пристрасті. От навчитися ними, щоб не вони тобою контролювали, а ти. І тому, знаєте, а ви все на їжу переводите. Ні, ну це важливо. Пане Отто, от я чому перевів на їжу? Коротке до вас питання. От в чому ні в якому разі я і такі, як я, не повинні себе обмежувати? У здоров'ї їжі. Тут розумієте, в чому питання? Що я, до речі, ви коли задавали питання, я згадав, що є ціла, можна навіть в мережі подивитися, бодібілдери-вегетаріанці. Бодібілдери. Тобто це немає в цьому проблем, що в чому себе обмежити. Проблема, ну, конституційно безумовно, що є схильність. Да? Я, наприклад, теж не схильний до повноти, тому якби начебто можу себе не обмежувати. Але ми повинні зважати на медичний аспект. Ми можемо бути худими, але з враженими судинами. Наприклад. Тобто спокійно я можу постувати, якщо цього захочу. Тобто, тому що мені мама завжди забороняла це робити, казала, ні в якому разі треба поїсти. Шановні колеги, у нас закінчується наш час ефірний. Я вам дуже дякую. Нагадаю, що Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, був з нами. Дякуємо вам. І Отто Стойка, лікар-експерт Київського центру громадського здоров'я. Так само вам дякуємо. У нас ще сьогодні будуть гості. Ми ще будемо розглядати різні теми. А ось після нас. Також у цій студії наші красиві буде програма «Київ змінюється», і ось гостем буде київський міський голова, перепрошую, Віталій Кличко. Тож дивіться нас і не пропустите. Робимо зараз коротку, 18:30. Так, робимо зараз коротку паузу, після чого знову повертаємося до вас звідси, з Подолу.